Благословенний Бог нині завжди повсякчас на віки віки. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посвятий, зеленій мощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, імені повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Хто живе в помочі Всевишнього, під крилами небесного поселиться. Скажи, Господи, заступи Син Крилишому Єгові, і надійся на Нього, бо Він рятує від сіл Отця і від слова кривого. Речима своїми тебе закрили, і під крилами Його теж надіятися, як зброю Божі тебе істина Його, не злякайся страху нічного. І слишки дай день, що хмарючи зрікає, ані на пості після полотенно. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб поронити тебе на всіх путях твоїх, на руках візути тебе, щоб ти часом не спіткнув камінову твою, на Господа Йосифа наступиш і потопчеш жила із дня, бо на мені він упав і вилив його, покрив його пізнав ім'я. Святому Духові, і мені посвячайся на віки вічні.
Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За рабів Божих, ким сьогодні вселенські поминання творимо, які тут імена вписані, ідуть поховані, і за блажений у покої їх. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Тобто стилися їм всяких прогрішення, добровільне, недобровільне, Господеві, помолімся. Душі їх в країні живих у місці світлом, де всі святі праведні спочивають. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб у нас слідували безсмерти на небесах царства, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вони були спільниками безперестанної радості від віку святи, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну славу, владичницю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одної все життя наше, Христу Богові віддаємо. Воскресіння і життя, і в покій померлих слух Твоїх. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, що їх ти вбрав і прийняв ти, Господи, і пам'яті зроду їх, глибиною, мудрості, чудовою, все управляє, і корисних всім подаєш єдиний творче, упокой, Господи, душі рабі твої, бо на тебе уповання поклали. Творця і будівника, і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, Боже, час на віки віками. Тебе і стіли пристане ще маємо, і молити Духу знову прияти до Бога, якого ти родила і Сину родиться без невісна. Вірний спасення. Заповідей твоїх не забув, я заблудив, ковича погибле. Шукай раба твого, бо я заповідей твоїх не забув, я заблудив, ковича погибле. Шукай раба твого, бо я заповідей твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів твоїх. Святих ти знайшов джерело життя і райські двері. Нехай знайду я путь покаяння, я погибле обечам. Поклич мене, спаси, спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів твоїх. Давно вже небуття створив ти мене. І образом твоїм божественним шанував за порушення заповіді.
Знову мене повернув землю, з якої я був узятий, та до подоби твоєї возведи, щоб я прийняв образ давньої краси. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів твоїх, я образ несказаної твоєї слави. Хоч і ношу я зверіховні, у чотири твоє створіння, владико, і вчини мене твоїм милосердям, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю. Благословен єси, Господи, навчи мене уставі твої, всі ви, що ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як ярмо в житті взяв, що думою послідували у вірі. Прийдіть на золодіться почестями і відцями небесними, що їх я вам приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене уставі твої, Анця Божу ви проповідували, і були заколені небом анці, і до життя, що на старіє вічно існує, переставилися ви святі, його усильно моліть мученики, що підпущення домів дарував. Благословен єси, Господи, навчи мене уставі твої, упокої Божі рабі твої, і вчини їх у раю, де великі святі Господи, праведники сяють, як світила. Усопших робів твоїх у покой, не зважаючи на всі їхні прорішення. Слава Отцеві Сину і Святому Духові, присяні з єдиного Божества, благочесно співуємо кличучи. Святі Сеочі, безначальні, все безначальні, сіної божественні духу, то світи нас, що вірою, то ми служимо, і смішну воню визволи, і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Радуйся, чистая, що в оплоті породила нас спасіння всі, через тебе людські знайшов спасіння, щоб ми через тебе знайшли рай. Города ты чистая, благословенная, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тобі, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тобі, Боже, аллилуйя, аллилуйя. Слава тобі, Боже. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедро Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдино я зрішаю, і перед Тобою зло вчинив. Той правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила б мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явити мені. Окропи мене і сопом, і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І спав мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого. І язик мій радісно прославить справедливість свою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Уста Твою, Господи, благовінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і все палення, тоді положать на вівтар твій тельців.
Як по собі пройшов Ізраїль, по безодні стопами, бачачи, коли перфорон подобляється, взивав. Пісню перемоги Богу співаємо. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірних Твоїх благи. На камені сповідування Твого. Дивний Бог, святий своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Христос, моя сила, Бог і Господь, чесна церква, Бог пристойно співає, взиваючи від помислу чисто, Господі празнуючи. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божим світлом Твоїм благі озорі молюся, душі тих, що зарання в любові звертаються до Тебе, щоб пізнати Тебе, Слово Боже, істину Бога, що викликає з темряви гріховної. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Житейське море схвильоване бурею напастей, бачачи, і до тихо пристановища Тво прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє, много милостивий. Бог у святий своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розсодайною ото вчинив ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолила мучителя кликати. Благословен єси Боже, отців наші. Бог у святий свій, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І з полум'я преподобним Ти росу виточив, і жертву праведно водою спалив, бо все твориш, Христе, як тільки захочеш, Тебе превозносимо на всі віки. Іди, Бог у святий свій, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бога людям неможливо видіти, на нього й чини ангельські не смій дивитись, а через Тебе все чисто з'явилось людям Слово воплочене, Його величаючи з небесним воїнством, Тебе ублажаємо. Бог у святий свій, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно є Якова і Сину величати, Богородицю
присно блажену і пренепорочною матір Бога нашого. Чеснішую, чеснішу від керувим і незрівняно славнішу від серафим, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю величаємо, тебе величаємо, тебе величаємо, тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Владико, простими законі наші, святій посвятий і сіли немочі наші, імені Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Духами праведних помили, душі рабі твої спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім житті, у тебе чоловіку любчем, у твоїй прісті спочинку, Господи, де ти святі твої спочивають, упокой, душі рабі твої. Ти єдиний чоловіко любець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Божу раду зійшов, і кайдани закований зняв. Самі душі рабі твої упокой, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Єдночиста непорочна, як Діво, щоби всім не породила, молись, що спаслася душа душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої, молимось Тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
і душ померлих отців, братів наших, фундаторів, добродіїв, святих храмів Божих, отців, братів наших, яких ми сьогодні тут вселенське поминання творимо, та, щоб простилося їм всяке прогрішення, вольне і невольне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь поселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, Небесне відпущення ріків є, у Христа безсмертну за рибу нашого просі. Подай, Господи! Господеві помолімся! Господи, помилуй! Боже, духів всякої плоті ти смерть подолав, диявола знищив, від життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, поки й душі померлих слуг твоїх, що їм поминання вселенське творимо, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання. Всяке прогрішення, вчинене ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішила. Ти, бо один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина. От і се воскресіння і життя поті померших слуг Божих, що їх поминання творимо, Христе Боже наш, і тобі славу зсилаємо. Забез началі Твоєм присвятим лим, животворним Твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Істинний Бог наш, що живими і мертвими володій молитвами, причистої своїй матері, святих, славних, всіх хвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставились від нас, оселях праведних оселить на лоні Авраама в покої і до праведних причислить, а нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, преснопам'ятним слугам Твоїм, що є сьогодні вселенське поминання тут творимо, і сотвори вічною пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний ти лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочивай. Марії, Михайла, з родини діди, Анни, Василя, Оксани, Василя, Марії, Миколи, Параски, Богдана, Анни, Василя, Миколи, Дмитра, Марії, Михайла, з родини Немкович, Куценко, Лідії, Марії, Миколая, Геннадія, Миколи, Марії, Західноукраїнської Народної Республіки, всіх, що молитви нашої сподівається, тих за кого нині нема кому помолитися, і за відпущення їм усім, усякого прорішення вільного і невільного. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хоч благословив душі їх там, де всі святі і праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Боже, духів сил тілесно ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав сам Господи у покой душі. Спочилих грабів Божих усіх від віку, спочилих князів гетьманів, козацтво стрілецтво повстанців, всіх, що на полях війни убиті безвісти пропали, всіх повстанців, усіх українських січових стрільців, що їм нині пам'ятне молитву звершуємо, всіх творців Західноукраїнської Народної Республіки, особливо молимося за всіх невинно убитих і всіх українських полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, за всіх, за кого нині нема кому помолитися у місті світлі, місті квітучим, місті спокійнім, звідки втекла усяка недуга, журба і зітхання, всякий рік, що учинили вони словом чи ділом чи думкою, благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила. Ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти є воскресення, життя і упокоєння. Душ спочили грабів Божих, що їм нині поминання звершуємо. Христе Боже, наш ми тобі славу веселим, зіковічним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим твоїм духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрі. Чеснішо від херовимів і незрівняно славнішо від серафимів, що без отління Бога слова породила,
сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що живими і мертвими володіє, сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї матері, молитвами тих самих несихвальних апостолів, святого рівна апостола, великого князя Володимира, хрестителя України нашої, святих праведних отців, яким ані всіх святих, душі від нас переставлених, рабів Божих, що їм нині поминання творимо в оселя святих оселих, на лоні Авраама у покої до праведних приєднає, нас помилуй і спасе, бо він є благий і людинолюбний. Амінь. У блаженні йому спині вічний спокій сотвори, Господи. Душам спочилих рабів Божих, усім українським січовим стрільцям, творцям Західноукраїнської Народної Республіки і всім полеглим українським воїнам, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і всім душам, що їх нині поминаємо, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічна пам'ять, вічна спокій душ спочилих рабів Божих, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенним є плід утроби твоєї, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінами, і благословенний є плід утроби твоєї, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінами, і благословенний є плід утроби твоєї, бо ти породила Христа, Спаса, визволителя душ наших.
ослаби, остави, прости, Господи, ріхи їх вільні чи невільні, чи словом, чи ділом, чи свідомо, чи несвідомо, чи вдень, чи вночі заподіяні, все їм прости, як благий чоловіколюбний за молитвою нашою, Боже, будь милостивий до них грішних, Боже, очисти ріхи їх і помилуй їх, без числа згрішили перед Тобою, Господи, прости їм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Нехай з Богом спочивають і пам'ять про них з роду в рід. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!